Триває марафон «Єдині новини». Нині для вас працюють команди «Фактів», «ICTV» та «Вікон СТБ». Доброї ночі. Вперше від початку блокади Азовсталі в Маріуполі відбулася евакуація людей. Вивезти вдалося більше сотні цивільних. Це переважно жінки та діти. Вони 2 місяці провели в підвальних приміщеннях заводу, який постійно обстрілювали російські окупанти. Частина двохразове питання, щоб як тоді добратися вот, на теплом, то есть макарони, да, по количеству их мало, но вот водичка, в которой они варились, чтобы как супчик на тас наливать. Дети постоянно хотели кушать. Ну, знаете, взрослая сатирка, а детям было очень сложно. Евакуацію вдалося організувати завдяки зусиллям президента України Володимира Зеленського, генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Навколо Азовсталі було оголошено режим тиші. Сьогодні евакуація цивільних розпочнеться о 7-й ранку. Наступна етап операції, звичайно, це вивести всіх інших. Там ще багато людей залишаються, в них багато проблем. Російські окупанти намагалися захопити населені пункти Попасна та Рубіжне, проте безуспішно, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Така ж ситуація була на Ізюмському напрямку та в районі селища Старий Салтів на Харківщині. Усі спроби захопити пункти завершилися невдачею та значними втратами ворога. На Херсонщині окупанти намагаються вийти на кордони області, щоби продовжити наступ на Кривий Ріг та Миколаїв. Українські захисники і там дають загарбникам відсіч. Але до околиць Миколаєва долетіло. Російські окупанти обстріляли місто з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Касетні боєприпаси впали просто у двори місцевим жителям. Пошкоджено приватні будинки та подвір'я, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Інформації про загиблих чи постраждалих наразі немає. На Запоріжжі під обстріл противника потрапила інфраструктура Оріхового. Росіяни влучили в багатоповерхівки, розповів голова ОВА Олександр Старух. Двоє чоловіків від скалкових поранень загинули. 4 із травмами різної тяжкості шпиталізували. На Луганщині ворог гатив по житлових кварталах Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного, Попасної та по довколишніх селах. 19 разів за добу. На Донеччині бої точилися по всій лінії фронту. Голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко повідомив про 4 загиблих та 7 поранених у Лимані. Ще 4 людей зазнали поранень у селищах Володимирівка та Ярова. А в Бахмутській громаді померла людина, яку туди доставили пораненою з Луганщини. Окупанти знову обстріляли кілька населених пунктів Харківщини та околиці обласного центру. Близько 6-ї вечора російські війська вгатили по селищу Золочів, що на кордоні з РФ. Внаслідок обстрілу загинув чоловік. Пошкоджено понад 10 житлових будинків. В іншому районі області, Богодухівському, вранці під вогнем окупантів зазнав поранення 27-річний місцевий житель. Загалом за останню добу на Харківщині 3 убитих і 8 поранених, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У самому Харкові просто зранку під обстрілами були Північна Салтівка. Там знову палали багатоповерхівки. Окупанти гатили й по іншій околиці міста, П'ятихатках. Обстріляний також Немишлянський район. Про постраждалих місцевих жителів наразі інформації немає. У Генштабі звітують, на Сіверському напрямку окупанти вкотре обстріляли українські позиції в районі населеного пункту Сеньківка. Там розташований пункт пропуску на українсько-білоруському кордоні, і окупанти щодня обстрілюють наші прикордонні загони. Артем Сорокін продовжить. Це міжнародний автомобільний пункт пропуску Славутич. За мостом, що за моєю спиною, 2 кілометри, там вже Білорусь. Саме звідти 24 лютого залетіли ворожі дрони, які обстріляли український прикордонний загін. Цей міст підірвали навмисно українські військові для того, аби унеможливити просування сил противника на територію нашої країни. Цей пункт переходу – єдиний, який тієї ночі не змогли перетнути російські солдати. Нині прикордонники повернулися на бойові рубежі, несуть тут службу у посиленому режимі. Кожен з них розуміє, черговий наступ передбачити неможливо. Але через підірвану переправу саме на цьому пункті пропуску прорив буде фактично неможливим. Понтонну переправу не можна кинути зараз через те, що дуже багато води, йде розлив. Тут та сама техніка, вона просто не пройде ніяк. Вона загрузне в болоті, це буде найближче десь місяць, так точно вода ще стоятиме. Сьогодні чи не на всіх прикордонних загонах активізувалася ворожа повітряна розвідка, каже командир загону.
гелікоптер, працював також реактивний самоліт. Ну і безпілотна авіація фіксуємо до 15 раз роботи їхньої на добу. Періодично йде обстріл із мінометів, обстріл із АГСів, обстріл також із стрілецької зброї. Намагаються вибити нас з інженерних тих позицій, з місця розташування. Можливо, залякують, що ми відійшли від кордону на більшу глибину. Так само і у день повномасштабного наступу, кажуть воїни, саме російські безпілотники першими вдарили по цьому загону прикордонників. 24-го числа спочатку залетіли дрони, вони пролітали над мостом, направились до ВПС, де бомбардування нашого ВПС. Після тих атак дрони там і залишились, вони були дронами камікадзе. За моєю спиною це посічений забор від ворожих вибухових пристроїв, які були скинуті. Семеро прикордонників зазнали поранення різного ступеня тяжкості. Незабаром, обійшовши з іншого пункту переходу, російські солдати таки зайняли цей прикордонний пункт. Місцеві мешканці, що раніше почувалися захищеними, бо нібито все життя прожили поруч із військовими, тепер опинилися під дулами автоматів окупантів. Вони вдиралися в їхні хати, перевіряли кожного та залякували. Не ховалась, кажу чесно, відверто не ховалася, бо я знала, що це не люди, вони все одно прийдуть і все одно вони знайдуть людей. То не ховалася. Прийшли ввечері, було вже темно, прийшли. Ми прийшли з вами поздороватися. Хто у вас? Я кажу, я і двоє дітей. Оружие є? Кажу, нема в нас оружия. Зухвалі, самовпевнені. Коли їхнє село Дніпровське деокупували і сюди повернулися українські прикордонники, місцеві, згадують, зустрічали їх як рідних. Коли прийшли хлопці, я вже спокійна. Я кожного ранку виходжу і питаю, а як у нас справи? Все добре, не переживайте. У двох воїнів з прикордонного відділу Дніпровський у перший день війни поранення були важкі. В одного осколок діставали прямо з серця. Але бійці, каже заступник командира, навіть перебуваючи у шпиталях, весь час просилися у лікарів повернутися до служби. Сьогодні вже майже всі знову в строю. Артем Сорокін, Євген Задоя, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Водій евакуаційного автобуса, який два дні тому зник у Попасній на Луганщині, живий. Але росіяни взяли його в полон. Про це розповів голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Нагадаю, 29 квітня на Луганщині під обстріл росіян потрапили одразу два автобуси. Вони їхали забрати людей із охопленої боями Попасної. Один бус згодом знайшли українські військові порожнім. Інший зник разом із водієм Михайлом Панковим. І нині росіяни опублікували пропагандистське відео, де змусили чоловіка говорити, мовляв, українська влада не займається евакуацією та покинула своїх людей на призволяще. Про те, що це нахабна брехня, свідчить хоча б те, що на сторінці Михайла у Фейсбуці сотні фото та відео з евакуації за кермом того самого шкільного автобуса, яким він щодня під обстрілами вивозив людей і доставляв гуманітарну допомогу. До війни чоловік працював учителем історії. За словами Сергія Гайдая, тепер росіяни можуть використати викрадений шкільний автобус для провокацій. Після обстрілу транспорту евакуацію з Попасної зупинили. США підтримуватимуть Україну до перемоги. Про це заявила спікерка Палати представників Конгресу Ненсі Пелосі. Вона і ще кілька конгресменів відвідали Київ та зустрілися з президентом Володимиром Зеленським. За словами Пелосі, їхні перемовини тривали близько 3 годин. Під час зустрічі обговорювали гуманітарну та фінансову допомогу Україні. Водночас конгресмен Джейсон Кроу заявив, США повинні переконатися, що в українців є все необхідне для перемоги. І у Вашингтоні розглядають можливість надати Україні більш сучасну зброю. Конгресмен уточнив, що подальша підтримка США може включати артилерію дальньої дії та сучасніші дрони. Наша делегація мала можливість і велику честь зустрітися з українським президентом Володимиром Зеленським. Наші дискусії були зосереджені довкола безпеки, гуманітарної допомоги, економічної допомоги і, зрештою, відновлення після перемоги. Ми були горді передати йому сигнал єдності від Конгресу і сигнал вдячності від американського народу за його лідерство та захоплення українським народом за його мужність. Німеччина буде підтримувати Україну грошима, гуманітарною допомогою та зброєю. Про це під час першотравневого мітингу в Дюссельдорфі заявив канцлер Німеччини. За словами Олафа Шольца, Україна не зможе самостійно захиститися від путінської агресії, тож їй потрібно допомогти, як це роблять інші країни Європи.
Голова німецького уряду також додав, що російське вторгнення в Україну може спровокувати глобальний голод. Адже Україна, один із найбільших експортерів пшениці, не зможе відправити зерно за кордон. Шольц також спростував закиди своїх опонентів про те, що він надто повільно надає допомогу Києву. За його словами, усі дії він координує з партнерами. На мітингу в Дюссельдорфі канцлер Німеччини заявив також, пацифізм нині не на часі. Я поважаю будь-який пацифізм, я поважаю будь-які погляди, але громадянин України може здатися цинізмом, коли йому говорять захищатися від Путіна без зброї. Це вже застаріло. Через польський кордон до України вже повернулись майже мільйон українців. Про це повідомили польські прикордонники. При цьому лише 30 квітня український кордон перетнули майже 27 тисяч наших громадян. З часу повномасштабної війни Росії проти України за кордон змушені були виїхати понад 5 мільйонів українців. Цю цифру наводить ООН. Найбільше людей знайшли прихисток у Польщі. Кілька днів тому польський Сейм підтримав зміни до закону про виплати допомоги та харчування біженцям з України. Спершу його ухвалили на 60 днів, а тепер збільшили удвічі. Робити те, що вмієш, аби вистояти і підтримати країну. Заручившись цим девізом, троє переселенців з Ірпеня, Бородянки та Ніжина приїхали у Львів, щоб там продавати пироги і каву. Із заробленого гроші йдуть на підтримку армії та волонтерів. Пиріжкова кіт – так вони назвалися. Полюбилася не лише львів'янам, а й тисячам користувачів соцмереж. Усе бачила Вікторія Покатілова. Самий центр Львова. Зазвичай тут багато кав'ярень і різних закладів харчування. Однак величезна черга стоїть саме на ось цій вулиці біля Пиріжкової, що відкрилася тут буквально більше тижня тому. Дуже смачні. І сьогодні буду сир зі шпинатом пробувати. Сьогодні буде нагода вперше спробувати, бо пиріжки, мабуть, настільки смачні, що дуже швидко розлітаються. Я у вас сир шпинат наявний. Сир шпинат. Так, один хвилин. З віконця замовлення видає Сергій, один із засновників закладу. Його історія та ще двох друзів, Івана та Дарини, написана на меню. Разом втекли з-під обстрілів на Київщині у перший день війни. У Львові взялися робити те, що можуть – пекти пироги. Залишалось на момент декілька тисяч гривень. Це було останнє вже заощадження. А що втрачати? Ну, да? Те, що могли, ми вже втратили. Ми не втратили життя, і зараз це найголовніше. Грошей вистачило на оренду цієї кімнатки. Тут печуть пироги і роблять каву. Іван з Бородянки. До війни студент, а тепер забаристу. Не професійний прям барист. Я хотів би свою частину, ну, прибутку віддати все на Бородянку. На касі та на кухні допомагає Дарина з Ніжина. До Львова вона привезла електропічку, а частину кухонного приладдя безкоштовно дали знайомі львів'яни. Ціна пирогів – 30 і 35 гривень. Меню друзі розрахували так, аби з доходу оплатити оренду і податки, а решту віддавати на армію і волонтерам. Я коли рахував, що для того, щоб сплатити хоча б оренду, це без комунальних, без нічого, нам потрібно продавати 6 пирогів на день. Вчора зранку я зробив 12 пирогів. І ми їх продали за півтори години. Ми просто проходили повз, ми побачили, що тут велика черга, знову ж таки. Значить, щось тут є. Ціни дуже демократичні. В інстаграмі я бачу, що це хлопці з Ірпеня, з Бородян. Є така ініціатива, треба прийти і підтримати. Зараз про цих трьох знає ледь не увесь Львів. Ще більше людей у соцмережах. Досвід просування в інтернеті був у Сергія, вчителя математики і заодно кулінарного блогера та автора усіх рецептів пирогів. Замішуємо вілкою, ложкою, лапою. На честь кота, з яким Сергій знімав блог, назвали заклад «Кіт». Приїхати з ним до Львова не вдалося. У перший день війни він злякався вибухів у Ірпені і втік. Я сподіваюся, що його завдяки вашому сюжету побачать люди. Я хочу його дуже забрати. Кіт – це насправді мій найкращий друг. З надією на воз'єднання з другом і перемогу Сергій і його команда працюють тут по 14 годин. В них вже є приватні замовлення і навіть пропозиції розвивати бренд. Вже все закінчилося. А що ж ви так мало печете? Не вистачає рук, сну. Я не вважаю, що це поки що бізнес. Це ось ми, це наша історія, і це те, чим ми можемо займатися зараз, і чим ми можемо допомагати країні, економіці, людям. Вікторія Покатілова, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. З'явилося перше відео, звільненого від окупантів 5 днів тому селища Кутузівка, що за 20 кілометрів від Харкова. Місцеві з усмішками зустрічають українських захисників та дякують. Російські солдати виганяли жителів Кутузівки з їхніх домівок, відбирали харчі та речі
Більше сотні людей змушені були мешкати в підвалах. Наразі у селищі немає газу, води та струму. Їжу привозять волонтери. Кількість загиблих поки невідома. Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин.